Кабмін сподівається, що у вересні Верховна Рада затвердить пенсійну реформу. Про це на засіданні уряду заявив Володимир Гройсман. Він наголосив, що підвищення пенсій українців заплановане вже з 1 жовтня. І закликав депутатів та міністерства працювати спільно, щоб до кінця року реалізувати та інші урядові реформи. Тільки окремо уряд цього зробити не може. Зрозуміло, що це відповідальність і уряду, і президента, і парламенту. Я би хотів сьогодні сказати, що ця відповідальність є надзвичайно серйозною для кожної політичної партії. Рішення, які ми напрацювали, рішення, які ми приймали цього року, вони всі є прогресивними рішеннями, які вирішують конкретні проблеми і змінюють ситуацію в країні.